Озброєння, що значно допоможе найближчими тижнями та місяцями, ЗСУ незабаром отримують від Сполучених Штатів. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі в інтерв'ю «Голосу Америки». Каже, що ця зброя та боєприпаси стануть визначальними для успіху на полі бою. Деталей та обсягу нового оборонного пакета чиновник не розкрив. Кірбі також відзначив швидкість, з якою союзники передають військову допомогу Україні, а надто напередодні весняного контрнаступу. Ми передаємо військову допомогу українським солдатам із безпрецедентною швидкістю, розуміючи нагальність ситуації. Я не передбачатиму українські операції чи їхні потреби, хай вони говорять про це самі. Ви побачите черговий пакет допомоги США найближчими днями. І думаю, що в цьому пакеті будуть ті засоби, зброя та боєприпаси, які, на нашу думку, є життєво важливими для успіху України найближчими тижнями та місяцями. Окупанти квапляться підсилити свої позиції під Вугледаром. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Загарбники готують там нову хвилю наступу, бо попередня провалилася. Для цього здійснюють бойове злагодження своїх підрозділів, щоб вже 24 березня відправити їх на фронт. Поки ж російські терористи продовжують штурмувати 5 напрямків. Основні зусилля противник зосереджує на спробах повного захоплення Донецької та Луганської областей. Для досягнення своїх цілей продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби нашими захисниками було відбито 83 атаки на цих ділянках фронту. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника у північній частині міста Бахмут. З огляду на ситуацію, яка склалася під Вугледаром, військове російське керівництво у 37-й окремій мотострілецькій бригаді 36-ї армії Східного ВО проводиться бойове злагодження підрозділів «Шторм». Його готують до відправлення в Україну 24 березня. У бригаді значний некомплект особового складу, тому командири підрозділів відкликають підлеглих з лікування та реабілітації. Відзначається дуже низький рівень мотивації особового складу та велика кількість спроб уникнення відправки в район ведення бойових дій. 710 рашистів стали біодобривом для українського чорнозиму минулої доби. За даними Генерального штабу, від початку повномасштабної війни наші воїни утилізували 164 910 російських військових. Помітно порідшали і збройні можливості окупантів минулої доби. Захисники спопалили 21 ворожий танк і 23 бойові броньовані машини піхоти. Не стало в терористичного війська і 8 артилерійських та ще однієї реактивної системи залпового вогню. Крім того, у рашистів мінус 3 установки ППО, а в автопарку не дорахувалися 4 автомобілів та автоцистерн. Знищені також і 3 одиниці спецтехніки ворога. Троє загиблих та 18 поранених про жертв російської агресії на Донеччині повідомив голова ОВА Павло Кириленко. Зокрема, за його даними, 2 людини загинули та 10 постраждали у Краматорську. Окупанти обстріляли місто касетними боєприпасами зі смерчів та ураганів. Там пошкоджені майже 80 приватних будинків, багатоповерхівка, 20 комунальних підприємств, 2 комунальних підприємства, футбольний манеж, пожежна частина та місцевий парк. Ще одна людина загинула і 5 були травмовані у Костянтинівці. Рашисти тричі обстріляли населений пункт з артилерії і зробили 5 залпів касетними боєприпасами з ураганів. У місті понівечені 2 десятки житлових будинків, школа, крамниця. Під постійним вогнем перебувають і мешканці Бахмуту. У суботу там були поранені 2 цивільних. Під ворожі обстріли також потрапили помешкання українців в Авдіївці, Миколаївці, Васюківці, Сіверську та Серебрянці. 2 людини травмовані через обстріли вже Херсонщини минулої доби. Про це повідомив голова тамтешньої ОВА Олександр Прокудін. Окупанти 53 рази атакували регіон, проти мирного населення застосували важку артилерію та гради. Зокрема, по обласному центру вгатили 5 разів, укотре поцілили по будинках мирних мешканців. І обстріляли росіяни прикордоння Харківщини. Під удар потрапили 13 населених пунктів. Про це повідомив голова ОВА Олег Синьогубов. У дворічній уламкових поранень зазнала жінка. Вона у лікарні у тяжкому стані. У селищі пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди.
Місто Середина Буди обстріляли зранку росіяни. Це Сумщина вже. За даними обласної військової адміністрації, окупанти били з мінометів. Загалом зафіксовано 10 прильотів. Через цю атаку пошкоджений приватний будинок. Крім того, росіяни вкрили вогнем мешканців Новослобідської громади. Там 7 мінометних прильотів і понад 40 десятків пострілів зі ствольної артилерії. І також зі ствольної артилерії окупанти вдарили по Куцурубській громаді. Це Миколаївщина. Минулося без постраждалих. Повідомив про це голова ВА Віталій Кім. Крім того, за його даними, з мінометів та ствольної артилерії загарбники знову обстріляли акваторію Очаківської громади. В інфраструктуру не влучили, жертв теж немає. Українські санкції – це частина глобального тиску на Росію. Так, запровадження обмежень проти 400 людей та компаній прокоментував Володимир Зеленський. У списку не лише фізичні та юридичні особи з країни-агресорки, а ще й з Ірану та Сирії. Ці країни також допомагають Москві чинити геноцид проти українського народу. Є нові санкції РНБО. Більше ніж 400 осіб та компаній. Більшість з них російські. Це ВБК, держави-терористи, але також це іранські, сирійські особи, ті, хто допомагає терору. Кожен такий наш санкційний крок ми ретельно опрацьовуємо. Українські санкції – це частина глобального тиску на Росію. Усі, хто виробляє зброю для терору проти України, хто допомагає Росії розпалювати агресію, зокрема, постачаючи шахеди, хто підтримує російську руйнацію міжнародного права, може бути лише маргіналами для світу. 300 тисяч військових НАТО можуть опинитися на кордоні з Росією. Про це пише видання «Політіко». Перший ешелон складатиметься зі 100 тисяч солдатів, переважно з країн Балтії, Польщі та Норвегії. Його можуть розгорнути протягом 10 днів. Другий ешелон – це війська підтримки. Менше як за місяць його приведуть у повну бойову готовність у Німеччині. Основна мета – це стримування Росії. У разі загрози оперативні сили Альянсу можуть у короткий термін стати на допомогу союзникам. Такий маневр потребує високої координації Збройних сил НАТО. Країни-членкині повинні надати велику кількість зброї, спорядження і боєприпасів.